З наближенням холодів в Україні гостро постало питання забезпечення країни зимовим дизельним паливом. Логістика поставок цього пального, як і раніше, і інших, сьогодні змінюється, розповідає директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Дійсно, якщо раніше ми його отримували там з Білорусі, з Росії, наші заводи його робили, морозостійкі марки десь пального, то зараз, звичайно, через нові джерела постачання виникають питання, що ж буде. У половині країн, з яких Україна сьогодні постачає паливо, клімат схожий з нашим. У Польщі, Литві, Німеччині виробляють морозостійке диспаливо. І Україна зможе його закуповувати, каже експерт. А ось у південних країнах-постачальниках, наприклад, Туреччини та Греції, таке паливо не виготовляють. Але ж українці не опускають руки. Можу повідомити, що зараз українські трейдери ведуть роботу, ну, по-перше, з того, щоб підвищити морозостійкі характеристики пального за допомогою спеціальних антигелєвих присадок. Ну, це такий досить розвинений спосіб, і фактично на нафтопереробних заводах роблять те ж саме, але наші трейдери будуть це робити в умовах нафтобаз. Може бути задіяний такий давній український метод підвищення морозостійкості диспального, як залучання там невеличких обсягів авіагасу в диспальне, і відповідно це дуже сприяє його морозостійкості. Окремо ведеться підготовка до екстремальних сильних холодів, додає Сергій Куюн. Є ще питання по постачанню так званої арктичної марки диспального. Це марка, яка, якщо звичайне диспальне зимове, воно з температурою застигання до мінус 20 градусів, то арктична марка – це мінус 32 градуси. Наразі основна там проблема, або, скажімо так, нюанс в тому, що дуже високі ціни на початку сезону. Всі контрактуються, всі хочуть його мати, гарантії його постачання, тому ціни дуже високі, десь так для порівняння, десь на 15-20% вище за стандартну марку диспального. Арктичного диспалива на ринку зазвичай небагато, зазначає фахівець. Але якийсь обсяг на випадок суворої зими непогано було б запасти. Тому трейдери продовжують вести переговори, що паливо, необхідне для роботи військових та критичної інфраструктури, Україні все-таки було.